Ведмідь відкусив фалангу пальця відвідувачці кримського сафарі-парку «Тайган». Місцеві пропагандисти повідомляють, що жінка невдало погодувала бурмилу. Нібито вона порушила правила безпеки у парку і з власної провини втратила нігтьову фалангу середнього пальця лівої руки. Ім'я постраждалої не називають. Відомо, що вона ходить до лікарів, п'є антибіотики та приймає ліки від сказу. А претензій до парку «Тайган», що належить колаборанту Олегу Зубкову, немає. Да. Власник сафарі-парку «Тайган» Олег Зубков стверджує, що постраждала жінка частувала ведмедя через спеціальну трубку, але не встояла і вирішила пригостити соломинкою через решітку. Сам бізнесмен-колаборант з липня минулого року під умовним терміном. Покарання у 2 роки та 3 місяці в'язниці він дістав за схожий інцидент у своєму сафарі-парку. У вересні 2021 року тигр відкусив пальця 1-річному хлопчику, якого тримала на руках його матір, що приїхала з російського Краснодара. Суды дело долгое, к сожалению, ничего, наверное, не окончится еще и в этом году. Мы перейдем в следующий год с этим уголовным делом. Олег Зубков, який гаряче підтримав російських загарбників у 2014 році, ще донедавна бідкався на тиск з боку окупаційної влади, ба більше просив Путіна і Кадирова захистити його бізнес від рейдерства. Але після початку повномасштабного вторгнення знайшов спільну мову з окупаційним головою Криму Сергієм Аксьоновим. Відтоді розпочав турне Сходом і Півднем України та прославився як зоомародер. Найвідоміша здобич єнот, поцуплений у Херсонському зоопарку у переддень вигнання звідти росіян. Але крім того, були собаки, птахи, леви та інші мешканці зоопарків Мелітополя та Маріуполя. А з Донецька Зубков привіз аж 5 ведмедів. Можливо, хтось із них і відтяв шмат пальця відвідувачці «Тайгану». Масовану атаку українських безпілотників відбивали окупанти минулої ночі. Російське Міноборони переконує, що вдалося знищити 22 апарати над акваторією Азовського моря та ще 13 перехопити. Звуки вибухів чули у Сімферополі, Старому Криму, Феодосії, а також Керчі. Наші джерела у місті повідомляють про інтенсивну роботу ворожої ППО між 3 та 5 годинами ранку. Попередньо атака була спрямована на Керченський суднобудівний завод «Залів», де на початку листопада точним ракетним ударом було пошкоджено ракетний катер «Аскольд». Інші групи безпілотників нібито атакували мис Чауда, звідки росіяни запускають шахеди, а також морський нафтовий термінал у Феодосії. Його атаковано щонайменше втретє з початку серпня. У силах оборони назвали нафтосховище дуже потужним і припустили, що там можуть зберігатися великі запаси для Чорноморського флоту. Тому російські загарбники намагатимуться захистити їх усіма силами. В українському війську наслідки нічної атаки не коментували. Зоомародер обійшовся без позову, а його син має клопіт. 4 роки колонії отримав Ярослав Зубков від окупаційного Кримського суду за смертельну автотрощу на трасі Таврида. З повідомлень пропагандистів встановлено, що 26 червня минулого року в районі селища Зуя Ярослав Зубков за кермом свого позашляховика BMW X5 прямував у бік Сімферополя. На високій швидкості він влетів у 2 інших автівки – Рено і Нісан, водії яких саме оформляли дрібну аварію. Після того БМВ Зубкова зіштовхнувся ще й з КАМАЗом. Внаслідок трощі водій Рено та 2 його пасажири, серед яких 15-річний підліток, загинули. Факт аварії раніше підтвердив бізнесмен і колаборант Олег Зубков, а його син Ярослав нібито цілком визнав свою провину. Окупаційна влада Криму ніяк не складе суму, яку проситиме в Москви на компенсацію наслідків шторму століття.
Збитки рахуватимуть до 15 грудня, щоб отримати бодай якісь гроші до кінця року. Цікаво, що окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов вирішив ретельніше порахувати збитки після заяв свого колеги гауляйтера з Севастополя. Той полічив руйнувань на 800 мільйонів рублів, а вже за кілька днів озвучив суму у 6,5 мільярдів. Аксьонов жаліється, мовляв, руйнування після шторму 26-27 листопада величезні. Основний удар стихії припав на узбережжя. В Євпаторії, Судаку, Феодосії, Керчі та інших містах не лише потрощило набережні, крамниці і кафе, а й місцями пошкодило берегові укріплення. Попередні збитки, за оцінками окупаційного МНС Криму, близько 40 мільярдів рублів.